вам про про переклади кримськотатарської літератури українською мовою. Чому це важливо, чому ми цим займаємося і чому цим потрібно займатися? Ми знаємо, що дуже багато різних стереотипів, кліше, упереджень було сформовано в російською пропагандою, російською культурою стосовно корінного народу Криму, кримських татар. Не лише стосовно них, а стосовно багатьох інших народів, але ми зараз говоримо про кримсько-татарський народ. Ясна річ, що наукові дослідження нам дуже важливі, і вони відбуваються, і є багато публікацій від уже за незалежної України після 91-го року, але ми також розуміємо, що наукову літературу читають далеко не всі, і що потрібно засобами популярної культури, художньої літератури, кінематографу розповідати про культурні явища, про історію, для того, щоб у нас було розуміння історії кримськотатарського народу і його культури. І це особливо важливо через те, що спадщина кримськотатарського народу культурна зазнала величезних втрат внаслідок першої анексії Криму. Потім ця спадщина була великою мірою знищена під час геноциду, під час депортації 1944 року. І вона зазнала культура кримськотатарського народу зазнала нових втрат внаслідок анексії Криму у 2014 році, внаслідок анексії Росії. Я вважаю, що і багато людей вважають, що сучасна українська культура зобов'язана мати в широкому обігу перекладені українською мовою, доступні для українського читача твори, написані кримсько-татарськими письменниками, через те, що кримсько-татарська народ є частиною української політичної нації, і ми для розуміння, для усвідомлення історичних процесів, і я би сказала, для кращого усвідомлення навіть самих себе, ми мусимо бути обізнані з цією спадщиною. Що для мене особисто література кримськотатарська і історія, і культура? Колись мене на одній конференції у 2019 році питав один український діяч культури, чому я цим займаюся, чи є у мене якесь коріння, можливо, родичі, чи причетна я якось до цього народу. Ні, я не пов'язана ніяк родинними зв'язками, але я пов'язана з цим народом, я би сказала, ментально. Я вважаю, що це дуже важливо для мене пізнавати цю історію, цю культуру. І для мене особисто це пізнання – це є практична декомунізація і деколонізація. Це є те, що я намагаюся аналізувати кліше російської пропаганди і відкидати їх. І я розумію, що в науковій літературі ці процеси відбуваються, і багато людей над цим працює. Але, знову ж таки, як я вже сказала, дуже важливо нам поширювати ці знання для масового читача. І ми маємо вивчати історію і пізнавати кримсько-татарську літературу без посередництва російської мови і російської культури. Дуже багато років для нас російська мова – це інструмент, безперечно, з одного боку, а з іншого боку, російська мова упродовж радянського періоду була теж таким посередником для нашого спілкування зі світом. І цей посередник часто прислужив нам не дуже добру службу через те, що ми не могли бачити багато спотворених речей, які стосувалися стосовно історії, культури інших народів, зокрема народів, підкорених Російською імперією колись, а пізніше тих народів, які увійшли до складу Радянського Союзу. І я на самому початку хочу вам зацитувати фрагмент із праці видатної історикині української Лариси Якубової, яка у своїй статті 2014 року під назвою «Кримський вузол. Історичні передумови виникнення і шляхи розв'язання» казала наступне. Які б сценарії повоєнного ментального відродження регіонів не відпрацьовувалися, в основі їх для Криму має перебувати демонтаж імперського міфу, який дивним чином перетравив всю багату історичну минувшину півострова
звівши її до сурогату сакрального простору, здобутого російською зброєю та освяченого імперською славою. Слід визнати, що із завданням опанування культурної спадщини античності та наступних епох і включення їх до імперського культурного простору у вигляді так званої передісторії Новоросії, імперська історіографія справилася на відмінно. Складовими імперського дискурсу виступали штучно насаджені стереотипи про одвічну непримиренність між слов'янами і кримськими татарами, ніби між землеробами і кочовиками. Також нав'язані стереотипи про паразитизм кримського ханства та його винятково негативну роль в історії українців і росіян. Стереотип про цивілізаційну вищість російської культури, споконвічність російського Криму тощо. Зайве буде казати, наскільки вульгарно виглядає це нині у глобальному світі з якісно відмінними уявленнями про гідність і доблесть. Кінець цитати. Це цитата із статті Лариси Якубової, як я вже сказала, 2014 року. Ну, треба сказати, що після 22-го року це виглядає не лише вульгарно, тобто ті стереотипи, які нав'язувалися Росією раніше, вони тепер не є не просто вульгарними і рудиментарними, а вони є, власне кажучи, аргументами і такими обґрунтуваннями нової агресії, яку застосовує Росія проти України, і тих репресій, які вона застосовує проти кримсько-татарського народу в Криму. Отже, вивчаючи історичний досвід ХХ століття, ми бачимо, що досвід кримсько-татарського народу і українського надзвичайно суголосний, і незалежно від мови, віросповідання, традицій, усі потрапили під каток радянського упорядкування світу, і яке почалося невдовзі після формування СРСР. Я вам хочу навести ще одну цитату видатного кримсько-татарського письменника Шевкія Бектури, який був уперше репресований у 1932 році і просидів у радянських таборах 25 років загалом. Тобто він потрапив у радянські табори ще задовго до депортації, яка була в 1944 році. Шевкій Бектура писав, це я цитую, «Механізму, якому, щоб заарештувати, вислати людину і навіть винести їй смертний вирок, суд не обов'язковий. Там закон є іграшкою, а міра покарання буде такою, яка визначена заздалегідь. Механізм, який друзів робить ворогами, вигадує змови, знаходить і знищує невдоволених, а поняття рівності і соціальної справедливості носить вибірковий характер». Отже, ми розуміємо, що не лише історики, а й письменники, які створюють уявні художні світи, можуть дуже добре нам розповісти і пояснити контекст історичних подій, і розповісти нам про певних персонажів, про яких нам важливо знати для того, щоб розуміти історію. Я вам нагадаю також про те, що які проблеми є з перекладами кримсько-татарської літератури українською мовою. Власне, після постання незалежності України, після відновлення незалежності України, проблеми були великі з незнанням мов. І, власне кажучи, ці проблеми вирішити швидко було неможливо, особливо одразу після 91-го року. Ці проблеми поглиблювалися ще й тим, що й самі кримські татари, які перебували у депортації в Узбекистані або в інших місцях Росії, колишнього Радянського Союзу, вони також були відгороджені від своєї рідної культури. Вони не мали можливості вивчати свою рідну мову, вони не мали вони могли лише в сімейному спілкуванні передавати рідну мову. Вони не могли публічно передавати свої традиції своїм нащадкам, знання про свою історію, про культуру і про видатних людей і події минулих. Завданням основним їх у депортації було не асимілюватися і врятувати ті рештки, ті елементи культури, які вони, по-перше, ті елементи нематеріальної культурної спадщини, які вони
містили у своїй ментальності те, що вони зберегли у своєму мисленні, у своїх думках, у своїй свідомості, а також ті елементи матеріальної культури і духовної, які вони змогли врятувати, які вони могли вивести з собою в Узбекистан. Як от, наприклад, розповідав нам на лекції про релігійну традицію кримських татар пан Мухаммад Мамутов, про те, як його бабуся врятувала Коран, вона вивезла в депортацію свій Коран і читала його, і це було дуже важливо. І він міг якісь елементи національної ідентичності і духовної традиції перейняти від своєї бабусі, яка врятувала цей Коран і взяла його з собою у депортацію. Треба сказати, що над перекладами українською мовою вже після відновлення незалежності України і над систематичним виданням перекладів українською мовою почали працювати фактично десь уже у 2000-х роках. Тобто упродовж 90-х років здійснювалися певні переклади, і вони публікувалися в газетах або в часописах, але таких великих видавничих проєктів, де би були видані книжки, які могли би ознайомити ширшу публіку із цією творчістю, їх фактично не було. І ось я нагадаю вам про кілька важливих проєктів, які були здійснені у 2000-х роках. Зокрема, у 2003 році український письменник Володимир Даниленко видав збірку «Самотній пілігрим. Сучасна кримсько-татарська проза». Туди увійшли твори різних письменників кримсько-татарських. Зокрема, туди увійшов роман знаменитого письменника, класика кримсько-татарської літератури ХХ століття Шаміля Алядіна, роман під назвою «Запрошення на бенкет диявола», а також низка інших творів. Надзвичайно важливу роль у перекладах кримсько-татарської літератури відіграв Микола Мірошниченко, який разом із кримськотатарським письменником і поетом Юнусом Кандимом реалізували два надзвичайно цікаві і важливі і великі видавничі проекти. У 2003 році вони підготували антологію поезії кримськотатарської під назвою «Окрушене сонця». Це величезний том, і це антологія, яка охоплює 800 років поезії різних епох, представлених у цьому збірнику. А вже у 2005, а потім у 2006 році Мірошниченко, Микола і Юнус Кандим підготували і видали двомовну збірку під назвою «Молитва ластівок», антологія кримськотатарської прози 14-20 століття. Тут дуже важливо в цьому проєкті саме, що це двомовна збірка. І, на жаль, наклад цих збірок був дуже невеликий, і зараз вони вже є станом на зараз бібліографічною рідкістю. Інша вагома праця Юнуса Кандима – це його монографія, яка була перекладена українською мовою, видана у 2017 році, під назвою «Не заросте травою поле бою». Це монографія Юнуса Кандима, де висвітлюється літературна, публіцистична і політична спадщина видатного діяча, про якого ви мали нагоду слухати на вчорашній лекції, Номана Челебіджіхана, першого демократичного обраного муфтія Криму, який написав національний гімн кримськотатарського народу, і який був убитий більшовиками, більшовицьким терором у лютому 1918 року. І в грудні 1917 року, перед відкриттям першого Курултаю, Номан Челебіджіхан виступав на відкритті Національного музею кримсько-татарського у Бахчисарайському палаці. І дуже важливо, що він наголошував на важливості саме відкриття музею. Попри те, що це був надзвичайно складний час, військова агресія була і різні конкуренція між білими силами, які намагалися завоювати Крим, і червоними, Номан Челебіджіхан наголошував на тому, що для нації дуже важливо зберігати свою культуру
і представляти свою культуру, щоб народ міг її пізнавати. І той факт, що перекладів попередньо було не дуже багато, спонукав нас до видання серії «Кримськотатарська проза українською». Ініціатором видання цієї серії був Павло Сачик, історик за освітою, який був є директором видавництва «Майстер Хліб». Він виступив з цією ініціативою, і ми вирішили порадитися з багатьма кримськотатарськими діячами на предмет того, які твори вже є перекладені, але, можливо, не опубліковані у більших виданнях, або які твори варто перекласти для того, щоб видати їх окремими книжками, щоб ознайомити українську публіку із цими творами. І отже, вийшов перший том під назвою «І народився день» у 2018 році. Ми поставили завдання не лише опублікувати художні твори в цих книжках, але також представити, ознайомити українського читача трошки ширше із історичним контекстом. Адже це важливо розуміти, що це були за люди, їхні біографії, яка була їхня освіта, в якому середовищі вони формувалися. І ми підготували біографічні довідки для 11 письменників, які увійшли у перший том. І також було важливо підготувати вступну статтю у перший том, яка би пояснювала якісь основні речі про кримськотатарську літературу. Отже, до цього першого тому увійшла вступна стаття під назвою «Штрихи до літературної спадщини кримських татар». І цю статтю написала філологиня, кандидатка філологічних наук, викладачка Таврійського національного університету Таміла Сітягяєва. І для нас дуже важливо працювати з людьми, які є носіями цієї культури, які можуть розповісти глибоко про цю культуру ширшій аудиторії. У цю збірку увійшли твори Ісмаїла Гаспринського, Номана Челебіджіхана, зокрема його прекрасне оповідання «Молитва ластівок», Османа Чокрекули, Асана Сабрі Айвазова, Джингіза Дахджі, Юсуфа Булата, Шаміля Алядіна, Урії Едемової, а також Ервіна Умерова і Таїра Халілова. Ці твори охоплюють період від середини 19 століття до майже кінця 20 століття. І ми обрали ці твори, бо хотіли показати широкий спектр тем і жанрових особливостей, і різних підходів до висвітлення певних процесів чи певних подій. І я коротенько скажу про двох письменників, які були представлені у цьому першому томі. Ми вмістили туди оповідання Ервіна Умерова. Це надзвичайно цікавий автор кримськотатарський, який вперше були його твори опубліковані у 1959 році у Москві під час декади узбецької літератури в Москві. І що прикметно, що тоді етнонім «Кримські татари» був заборонений. І уже в опублікованій збірці кримський було зафарбовано слово і залишилося лише слово «татари», тому що радянська влада намагалася також пам'ять, згадку про спадщину кримськотатарського народу затерти, як вона затерла цей етнонім частково. Отже, оповідання Ервіна Умерова «Самотність» було написане в 1961 році. Це надзвичайно цікаве, емоційно наснажене оповідання, де оповідь ведеться від пса, котрий спостерігає за депортацією родини, в якій він живе. І от шляхом такого перенесення людського досвіду на нібито досвід іншої живої істоти, Ервін Умеров показав трагедію цієї події. І тут, треба сказати, його твір суголосний із твором іншого письменника, який
аналогічні трагічні події зображав, це повість Тібора Дері, угорського письменника, який в 1956 році написав оповідання «Історія одного пса», де він описує, власне, репресії проти угорського народу, які були за сталінізм. Ясно, що Ервін Умеров, перебуваючи за залізною завісою, живучи в Радянському Союзі, не міг знати твору Тібора Дері, і тоді він ще не був перекладений іншими мовами, не був опублікований. І тут видно, як способи зображення трагічних подій у письменників, що належать до різних культурних традицій, можуть бути суголосними, і такі способи можуть допомагати їм в рамках заборон цензурних висвітлити трагічні події. У 2018 році у цій серії «Кримськотатарська проза українською» вийшов другий том, присвячений творчості Шаміля Алядіна, класика кримськотатарської літератури, видатного поета, перекладача, письменника, доля якого дуже тісно і дуже виразно показує долю загалом народу. Він потрапив добровольцем на фронти Другої світової війни, а коли повернувся поранений у 44-му році в Крим, то побачив, що вся його родина депортована, і сам він теж був відправлений у депортацію. Він шукав свою родину в Узбекистані, з великими труднощами її знайшов, і от він описує оцей досвід депортації і поневірянь народу на чужині у своїй автобіографічній повісті «Я ваш цар і Бог». Цю повість він написав уже після повернення до Криму. Він зміг повернутися в 1994 році, а повість була опублікована у 1995 році. Натомість раніше, у 1979 році, він завершив свій знаменитий роман «Запрошення на бенкет диявола», де він зумів, підпорядковуючись стилістиці соцреалізму і пам'ятаючи про цензурні заборони, розповісти історію про Ісмаїла Гаспринського, про видатного діяча і просвітника кримськотатарської культури другої половини 19-го, початку 20-го століття. Цей роман містить кілька сюжетних ліній, і автору вдалося дуже вдало саме через кілька сюжетних ліній показати, згадати про Ісмаїла Гаспринського, про якого раніше згадувати було заборонено. І треба сказати, що у 30-х роках низка діячів кримськотатарської культури, письменників і політиків були розстріляні за звинуваченнями у пантюркізмі, у причетності до пантюркізму Ісмаїла Гаспринського. Але вже у 70-ті роки були певні послаблення цензурних заборон, і тому він обережно зміг, Шаміль Алядін, описати творчість Ісмаїла Гаспринського, згадати про газету «Терджиман», перекладач, яка, власне, існування цієї газети, заснування її у 1883 році, цієї двомовної газети російською і кримсько-татарською мовою, це був надзвичайно важлива подія для формування уже такої модерної національної свідомості кримсько-татарського народу наприкінці 19-го, початку 20-го століття. І треба сказати, що саме кримськотатарські письменники, такі як Ервін Умеров і Шаміль Алядін, об'єднували покоління тих, кого депортували, і покоління тих, хто народився в депортації. І вони змогли передати пам'ять про письменників, про спадщину, про певні традиції. І це було надзвичайно важливо для збереження національної ідентичності кримськотатарського народу. І це допомогло у відновленні національної ідентичності після того, коли кримські татари змогли повернутися на батьківщину у Крим. Третя книжка із серії «Кримськотатарська проза українською» була видана у 2019 році. Це історичний роман Юсупа Булата під назвою «Алі, син Азамата». Юсуп Булат надзвичайно
цікавий письменник, який теж працював у депортації в Узбекистані. Він майстер малої прози. У нього є низка дуже цікавих іронічних оповідань, але також надзвичайно цінний цей роман історичний про Аліма, бо цей роман описує події, які відбуваються в Криму через десь півстоліття після першої анексії Криму, тобто вже на початку 19 століття. І, власне кажучи, цей роман показує, які соціальні процеси відбувалися в Криму, наскільки складна була ситуація з еміграцією, наскільки були складні суперечності між соціальними групами, адже російська влада намагалася підкупити частину соціальних прошарків кримськотатарського народу. Когось залякували, когось підкуповували, а велика частина народу просто емігрувала. І, власне, про це описує Юсуф Булат у своєму романі «Алі», який був перекладений українською мовою і виданий в 2019 році. Важливо, що не лише цей художній твір ми вмістили у третій том, але також вступну статтю під назвою «Кримсько-татарський менталітет у художньому світі Юсуфа Булата» і таку післямову про історичний контекст формування народного героя. Бо було важливо пояснити українському читачеві власне історичний контекст, адже обізнаність із цими процесами не надто глибока, скажімо так. Наступний том, четвертий, присвячений творчості класика кримськотатарської літератури, видатного просвітника, діяча культури Ісмаїла Гаспринського. Про Ісмаїла Гаспринського, про його роль багато розповів нам Андрій Іванець у своїй лекції про модернізацію кримськотатарського суспільства наприкінці 19-го, початку 20-го століття. А у четвертий том ми вмістили твори, які його знаменитий роман історичний «Молла Аббас», який складається із таких розділів під назвами «Французькі листи» і «Африканські листи», а також низку публіцистичних нарисів Ісмаїла Гаспринського, де ми бачимо доволі якісну аналітику тих процесів соціальних і культурних, які відбувалися в суспільстві наприкінці 19 століття. А також ми вмістили його знамените оповідання «Арслан Кис», «Дівчина-левиця». Важливо те, що це оповідання входить до підручників з української літератури, шкільних підручників з української літератури, причому загальноосвітніх шкіл. І не лише для шкіл з мовою викладання національних вишей. І також є багато наукових коментарів у кожному із цих томів. І ми також подавали в кожний збірник, ми подавали словничок слів кримськотатарською мовою, адже думаємо, що є потреба українській аудиторії, українським читачам знати ці слова, пізнавати їх у тексті, знати їх і хоча б іноді можливо використовувати, спілкуючись із кримськими татарами на материковій Україні. П'ята книжка із серії «Кримсько-татарська проза українською» – це роман «І залишити віють вітри», який був опублікований влітку 2022 року. Це твір письменниці кримсько-татарського походження, але турецької письменниці, яка загалом є лікарем за освітою, практикувала медицину, а згодом вона збирала спогади своїх родичів про життя в депортації і про життя тих, хто потрапив до Європи під час Другої світової війни і після неї. І вона у вигляді листування двох головних персонажів, двох жінок, вона описала події під час Другої світової війни, оцей розрив між членами спільноти,
але вона саме жіночий досвід представила, тобто це роман, який представляє досвід двох жінок, які потрапили по різні боки цієї залізної завіси, і потім їхня зустріч уже наприкінці ХХ століття. Дуже добрий текст, і особливо він цікавий тим, що сцени, описи бомбардувань, які авторка відтворює за спогадами своїх родичів. У 22-му році, коли ми працювали над цим романом, коли перекладачка завершувала переклади і працювали над редагуванням його, це дуже суголосно тим подіям, які були вже в нас в Україні у 22-му році, пов'язані з повномасштабним російським вторгненням. Зараз в роботі перебуває 6-та книжка. Це роман видатного кримськотатарського письменника, який писав турецькою мовою і прожив після Другої світової війни в Великобританії, Дженгіз Дахджі. Дженгіз Дахджі вважається класиком турецької літератури, він писав турецькою мовою. Він не мав оцих цензурних заборон, над ним не висіли ніякі вимоги соцреалізму там, чи цензури, і тому його твори є надзвичайно сильними. І, власне, на цих творах видно, що вже немає отих спроб пояснення чи виправдання, які вживалися іншими кримськотатарськими письменниками, котрі перебували в депортації. Адже ви знаєте, що весь народ був несправедливо і злочинно звинувачений у зраді під час Другої світової війни. І це був аргумент, чому застосували геноцид до кримськотатарського народу. І у творах різних письменників ми більш виразно або менш виразно можемо зауважити цю лінію пояснення, що це було не так, що це несправедливо, або виправдання, для того, щоб відкинути ці кліше, які були нав'язані радянською пропагандою. Натомість Дженгіз Дахджі не був змушений пояснювати, він мав можливість відверто писати про страшні події, які відбувалися з більшовицьким терором в Криму, з колективізацією, з голодом, потім з депортацією, з подіями під час Другої світової війни, з життям і утисками вже в місцях заслання. І тому ми вважаємо, що його твори є надзвичайно важливо є ознайомити з його творчістю сучасного українського читача. Я хочу вам навести для того, щоб ви зрозуміли, оцінили жорсткість і глибину стилю і письма Дженгіза Дахджі, яка мені дуже подобається. Я маю на увазі жорсткість його і відвертість. Уривок з іще не опублікованого роману «Страшні роки», над яким зараз ведеться робота. Дивлюся в газети. Всі татарські слова написані російськими буквами. Це, власне, йдеться про насильницьке переведення на кирилицю, про яке нам розповідала у своїй лекції Маморія Чабанова, хто слухав ту лекцію. Дивлячись на ці букви, я ніби відчував огиду до своєї мови, до тієї солодкої мови, якою наші матері співають колискові своїм трикідним дітям. Це письмо таке потворне, таке грубе. Не знаю чому, але я немов бачу, як дитя всі без тіла, ви очі. Батько славно питання. Відправить вчора. Я вже бачу. Я знаю, татарські не буду брати ці газети. Згадую слова батька. Вони нас бояться садиб,
Вони бояться нашого існування. Далебі, його правда. Чи ви мене чуєте? Я перепрошую, бо мені пише, що в мене дуже нестабільний зв'язок. Дякую. Да, переривається час від часу. Ясно, дякую, перепрошую. Добре. Я знаю, що наші вороги нас бояться. Вони настільки безсоромно хочуть нас зробити росіянами через те, що дуже бояться нас. Іноді батько Силоміць вів мене за руку і показував мені на руїни Джамі і казав: «Дивись сюди, осередок нашої віри, до постання якого примішаний піт із чола наших предків, лежить під ногами наших ворогів». Я не міг дивитися. У моїх грудях серце билося, наче калатало. Я хотів бігти, тікати геть. Батько це розумів. Він знав усі мої таємниці, але не відпускав мою руку. «Дивись», – сказав він, – «пильно дивися на ці руїни». А потім він давав мені сили. Ми не повинні боятися, дивлячись на це. Нехай наші вороги бояться. І тому вони нас бояться. Вони роблять це через страх. Якби не боялися, то не робили б цього. Навіть після нашого знищення, навіть після того вони тремтітимуть перед нашим духом. Дивися пильно на ці руїни. Разом з тим, що ти мій син, ти частка цієї землі, цих руїн. Тебе народила ця земля. Ця земля тебе виготовила. Знай, що ти не один. Я перепрошую. Мені ці слова надзвичайно близькі, і я думаю, що вони для багатьох українців споглядання наших руїн тепер допомагає нам, а тим, кому не допомагає, має допомогти зрозуміти нам, що нам потрібно вивчати історію не лише українського народу, не лише української нації, а й інших народів, корінних народів України, які становлять українську політичну націю. Я перепрошую, я трошки... Я, мабуть, закінчу тут і прошу вас запитання. Так, пане Віталію, прошу. Да, ну, перше, дуже дякую, пані Надія, за вашу лекцію і за емоції. Власне, це дуже справді близько і дуже так щемливо для нас, безперечно. Так що, бачите, спільно переживаємо всі ці речі, це безперечно так. Так що тримаємося в цьому сенсі. Ну, а щодо питань по самій лекції, можливо, вони будуть трошки такі, скажімо, наївні, бо я не є людина, яка знає там добре літературу кримськотатарську, але все-таки не могли б сказати от щодо сучасного кримськотатарського чи красного письменства, все-таки як воно представлено, чи воно має якісь організаційні форми, так, чи це, очевидно, якісь поодинокі люди, так? Це одне питання. І друге питання, які ще є переклади, скажімо, там, світовими мовами текстів кримськотатарських письменників, так? Окрім, власне, нашої вже української традиції перекладів. Дякую. Так, дуже дякую, пане Віталію. Ну, я можу сказати, що зараз є дуже важливий конкурс перекладів і публікації творів, організований у 2018 році під назвою «Кримський інжир». Мабуть, всі ви чули цю назву. Цей конкурс заснувала низка українських письменників і діячів культури. Один із співорганізаторів цього конкурсу і цієї ідеї є Алін Алієв, і інша співорганізаторка цього Анастасія Левкова, письменниця українська, і ще низка інших людей. І, власне, це дуже гарна ідея якраз для того, щоб представити сучасних письменників і поетів. І там ідея цього конкурсу і цієї серії публікацій «Кримський інжир» полягає в тому, що туди подаються оригінальні твори українською мовою і кримсько-татарською мовою,
а також переклади, взаємні переклади на українську і на кримську-татарську. І дуже багато творів люди подають на цей конкурс, наскільки я знаю від організаторів. І журі обирає найкращі з цих творів, і потім щороку публікується антологія. І там дуже різні, тобто це і проза, і поезія, есеї, нариси, багато цікавих перекладачів і письменників, власне, з'явилися завдяки цьому конкурсу. І я, наприклад, знаю, що одним є така українська поетеса Інеса Доленик, яка сама дитячі вірші пише. Вона перекладала дитячі вірші кримсько-татарської поетеси Ельмаз Бахшиш. І вона була однією з лауреатів цього конкурсу, а зараз вірші Інеси Доленик, а також вірші Ельмаз Бахшиш виходять у перекладі польською мовою, наприклад. Тобто це добре, що ці твори виходять вже в інший контекст літературний, будуть представлені іншою мовою в іншій літературі. І якщо говорити про якісь організаційні структури, сучасні, то є, я думаю, що в Криму мешкає Урія Едемова. Вона є головою спілки кримськотатарських письменників. Її твір, фрагмент з її твору, який описує депортацію, в неї був великий роман «У місячну ніч». Фрагмент цього роману було вміщено у нашому збірнику «Народився день» у 2018 році. Ми хотіли перекласти і видати весь роман, але, на жаль, поки що не вдалося це зробити через те, що там були певні труднощі саме з пошуками фінансування на цей переклад від меценатів. Ми не втрачаємо надії, що це можна буде зробити. Наскільки вільно тепер кримськотатарські письменники в Криму можуть виявляти свою ідентичність і працювати в певних організаційних структурах, я сумніваюся, хоча я знаю, що, наприклад, є певні гуртки літературні, тобто люди усе ж таки збираються і є публікації, але зараз в Криму категорично не можна згадувати, скажімо, про злочини комуністичного режиму стосовно кримськотатарського народу. Долучається з підручників інформація про депортацію, або вона спотворюється, не представлена вона так, як має бути представлена. Тому такі твори, скажімо, які описують власне депортацію, їхня публікація в Криму зараз неможлива. Натомість я вважаю, що тут в Україні, материковій, в Києві чи в інших містах ці твори повинні перекладатися і видаватися. Ми знаємо, що є Кримський дім, є державне підприємство «Кримський дім», створене в 2017 році. І навколо цієї структури є низка теж громадських організацій, активістів. Там є курси вивчення кримсько-татарської мови, і, зрештою, є низка інших громадських організацій, як от, скажімо, організація «Кримська родина», завдяки якій ми з вами можемо проводити цей лекторій, бо цей лекторій – це є ініціатива громадської організації «Кримська родина», і цей лекторій відбувається в межах великого проєкту, що представляє культурну спадщину кримсько-татарського народу. І, власне, «Кримська родина» у 2021 році теж була причетною до реалізації іншого великого проєкту, присвяченого кримсько-татарській культурі. І в рамках того проєкту було опубліковано книжки двох авторів.
Причому ці книжки були опубліковані 3 мовами, кожна з них кримськотатарською, англійською і українською. І одна книжка це була, власне, вже збірка Ельмаз Бахшиш «Веселі вірші і сумні оповідання». І інша книжка це були оповідання Бакіра Аглаєва, теж опубліковані 3 мовами. Ці книжки були поширені у бібліотеках, а також були розіслані громадським організаціям, культурним осередкам, які займаються поширенням інформації про кримськотатарську культуру і спадщину кримськотатарського народу. Тобто є ініціативи різні є, люди зараз цікавляться цією темою набагато більше, є низка виставок, які регулярно відбуваються в різних музеях в Києві та в інших містах, але це добре, але я думаю, що цього недостатньо і сподіваємося, що зараз більше уваги до цих питань в зв'язку з організацією Кримської платформи, в зв'язку з певними розмовами і спробами створити стратегію деокупації, реінтеграції Криму. Можливо, завдяки цьому буде також більша увага до перекладів і публікації перекладів українською мовою, а також було би добре, щоб переклади з кримсько-татарської мови публікувалися мовами іншими європейськими мовами або іншими. Але тут проблема, тобто чи не проблема, а питання в тому, щоб були перекладачі, які могли би, тобто насправді людей англомовних або німецькомовних, які могли би на англійську, які могли би так добре знати кримсько-татарську, щоб, скажімо, перекладати рідною своєю мовою англійською чи німецькою чи будь-якою іншою. Я боюся, що таких людей дуже мало. У нас мало людей в Україні, які українців, які кримсько-татарською володіють і можуть українською перекладати, але вони вже трохи є ще завдяки тому, що в університеті Шевченка є кафедра, де викладається кримсько-татарська мова і люди вивчають. Але за кордоном поки що кримсько-татарські студії не є аж такими поширеними і немає, я думаю, багато людей, які могли б цим займатися. Дякую, дякую. Я хочу прочитати, тут є питання у чаті. Так, було повідомлення, що нічого не чути. Я перепрошую, у нас просто проблеми тут і зі світлом, і з інтернетом, і я на це не можу ніяк вплинути. Скажіть, будь ласка, можливо, є видання поезії кримсько-татарських письменників до 1900-х років та різноманітних поетичних збірок, які видані арабицею в Україні? На жаль, я не можу вам відповісти на це питання. Я думаю, що це цікаве питання, я спробую знайти про це інформацію. Зараз не готова вам відповісти. Скажіть, чи можна ті збірки, про які ви говорили, купити у книжкових магазинах, чи де їх замовляти? Ви знаєте, ці збірки видавалися дуже невеликим накладом, і навряд чи їх можна зараз уже купити, але ми розсилали їх по бібліотеках. Зокрема, видання 2018 року Шаміля Алядіна було завдяки підтримці Українського культурного фонду був зроблений тираж, який розісланий був по усіх обласних бібліотеках України, а також по осередках різних міст, де вивчають кримсько-татарську мову, де цікавляться кримсько-татарською літературою. А також книжка, власне, видання «Пошукайте Шаміля Алядіна» електронну книжку. Вона є доступна для завантаження. Якщо ви наберете в Гуглі Шаміль Алядін Мердевен, це назва збірки, яку ми так назвали, обрали цю назву завдяки тому, що його перше оповідання було так назване, і воно вміщене у цій збірці,
Тобто, якщо ви пошукаєте, ви знайдете електронну книжку і зможете її завантажити безкоштовно і читати. Чи можна десь знайти такий собі список тих книг, які варті уваги? Чи багато книжок кримських татар саме для дітей? Я не впевнена, що їх багато. Насправді, насправді цих книжок небагато, і я думаю, що ви шукати, ну, набирайте в пошуковику кримсько-татарська література, і ви, скоріше за все, побачите якісь, можливо, наукові статті, наукові публікації. Але також, я сподіваюся, ви знайдете посилання на інші книжки, зокрема на ті, про які я згадувала, на переклади, видані Миколою Мирошниченком, Юнусом Кандимом, Володимиром Даниленком, а також серія кримсько-татарська прози українською, але також Кримський інжир. Тобто, от якраз проєкт Кримський інжир, книжки, 5 томів, можна в книгарнях придбати. Вони якраз видавництво Старого Лева публікує усі ці антології, і вони досить активно представлені у книгарнях України скрізь. І я думаю, що варто ознайомлюватися, бо там є твори і для дорослих, і для дітей. Дякують мені за слова, які я процитувала. Дякую вам за підтримку. Вітаю, дякую за лекцію. Можливо, ви можете порадити кримсько-татарську літературу чи просто літературу, де буде висвітлюватись становище кримсько-татарської жінки наприкінці 19 століття. Маю на увазі як соціальне становище, так і побут, традиції, ментальність та, безперечно, звички щодо одягу і життя. Ви знаєте, я була видана в 2020 чи 2021 році, я можу помилитися, перепрошую, була видана збірка, де йшлося саме про емансипацію кримсько-татарських жінок. Цю збірку підготували упорядниці, українські письменниці, упорядниці. Я, на жаль, не пам'ятаю її назви зараз. Я не можу вам зараз її згадати. Я вам, пані Анастасія, оскільки я маю вашу адресу, бо розсилала вам запрошення на приєднання до лекторію, я подивлюся у своїх записах і вам відповім на це питання. Бо не хочу Дуже зараз вам вас, дякую. не хочу вас Дуже збивати з пантелику. Так. І пан Артем Федорінчик має запитання. Прошу, пане Артеме. Так, ну, звичайно, я трохи вибуваюся зі своїм запитанням з того, що відбувалося, бо воно радше таке технічне, але мені здається, це теж важливо. Не так давно з'явився, як ми знаємо, в Google-перекладачі, автоматичний перекладач з кримсько-татарської мови на українську, зокрема. Ну, звичайно, що це машина, і вона помиляється, і не можна це перекладати автоматично, тобто за цим все одно потрібен догляд. Але є певна надія, що це зможе трохи полегшити, трохи прискорити процес перекладу з кримсько-татарської мови на українську, в тому числі літератури. Чи є якісь спроби працювати з кримсько-татарською літературою, от саме в контексті перекладу, за допомогою перекладача, тому що він, безумовно, буде ще покращуватися і, можливо, виросла б швидкість, принаймні, тобто ми могли більше читати. Ви знаєте, мене лякають, якщо чесно, швидкість таких перекладів. Я думаю, що цим не варто. Я вас розумію. Я думаю, що такого роду переклади можуть знадобитися людям просто, щоб порозумітись. Наприклад, ви хотіли би почитати якусь там налиць публіцистичний, чи якусь статтю, чи ознайомитися от з якимось текстом для себе, для власного. Так як ми іноді там беремо, ми бачимо якийсь текст в газеті німецькою там чи іншою мовою, ну, яку, до прикладу, якою ми не читаємо, і ми хочемо зрозуміти, про що йдеться, нас це там зачепило, чи хтось на це посилався, і ми користуємося перекладачем, і для того, щоб і то це, ну, дуже сумнівно, але для власного використання це може бути для полегшення. Але я думаю, що не варто застосовувати ніякі такого роду перекладачі машинні для перекладу художніх творів, для перекладу літератури, через те, що
Ну, це просто, мені здається, що це просто профанація. Тобто, я думаю, що ні про яку глибину чи якість осмислення тексту не йдеться, коли використовується перекладач машинний. Тобто, це просто функція яка нам полегшить, пришвидшить розуміння якогось фрагменту, але не художнього твору. Я думаю, що не треба взагалі ніякі твори, байдуже з якої мови, чи з англійської, чи з будь-якої іншої. Я чому згадую англійську, бо англійська, безперечно, є як світова мова, і перекладачі англомовні, вони найдосконаліші, так, як кажуть, але не варто використовувати їх, якщо ви хочете пізнати справді літературу художню. Можливо, для наукових текстів це можна використовувати, просто щоб ознайомитися з працями колег або опонентів, так, вам потрібно щось дізнатись, але не художня література. Зараз, на щастя, є, скажімо, кафедра тюркології Київського національного університету Шевченка, у них є центр вивчення кримськотатарської мови і літератури, і вони набирають, в них є студенти на бакалавраті, на магістратурі, які вивчають кримськотатарську мову і літературу, і серед них є багато дуже талановитої молоді. Я особисто спілкувалася з кількома з них. Я залучала їх до різних подій, які відбувалися на книжковому арсеналі, наприклад. І також ми залучали студентів до перекладу оповідань Юсуфа Булата. Студенти, які навчаються в університеті Шевченка, на свій вибір брали окремі оповідання Юсуфа Булата і перекладали їх. І я сподіваюся, що збірка теж ця буде видана, зрештою, такого практикуму студентського. Але це справді ми переконані в тому, що ці переклади здійснювалися особисто, а не з використанням машинного перекладу. От. Дякую вам. Добре, дорогі друзі, тоді я вдячна усім, хто приєднався. Перепрошую ще раз за те, що запізнилася.